Прослухайте прогноз погоди на неділю, 27 жовтня. На Тернопіль називається сильний циклон з вихором. Народних танців. Зливою. Танцювальних колективів. З градом. Сучасних ритмів. Та громом. Ваших оплесків для учасників гала-концерту 5-го Всеукраїнського хореографічного фестивалю-конкурсу для дітей та молоді «Галицькі фрески». Температура в епіцентрі циклону. Тобто в Палаці культури Березі, починаючи з 15-ї години. Тепла. Іноді буде гаряче. Наша погода сприятиме поліпшенню вашого здоров'я. Тернопільська міська рада закликає всіх тернополян зберігати спокій та хороший настрій і завітати на свято танцю при будь-якій погоді.